Бажаю здоров'я, шановні українці! Сьогодні був дуже продуктивний і символічний день. День на Херсонщині, на Миколаївщині. Перш за все, я мав честь особисто відзначити державними нагородами наших воїнів, вручив у Херсоні 36 орденів Богдана Хмельницького та за мужність. Ще 3 ордени передав пораненим бійцям. Зокрема, орденом Богдана Хмельницького першого ступеня відзначено бригадного генерала Олександра Тарнавського. У вересні він став командувачем оперативно-стратегічної групи військ Херсон, і ми бачимо результат. Звання Героя України присвоєно розвіднику сержанту Андрію Орлову. Ще у вересні він проявив надзвичайну хоробрість та результативність в боях на Херсонщині, був поранений, одужав. Повернувся на передову і вже 10 листопада в складі розвідувального загону брав участь у звільненні Снігурівки. Саме він підняв український прапор над будівлею районної адміністрації. Звичайно, будуть ще нагороди, будуть ще подяки. Усі наші воїни, які повертають свободу українцям і українській землі, заслуговують на максимальну вдячність. Це є, це буде. Провів сьогодні декілька нарад і на Херсонщині, і на Миколаївщині. Зробимо все, щоб відновити нормальні умови життя для наших людей. Це очевидно для всіх, що таке Україна, що таке присутність нашого прапору. Коли є український прапор, є цивілізованість, є свобода, є соціальне забезпечення, є інфраструктура, є безпека, є кому дбати про людей, є все те, що зникає, що руйнують, коли приходять окупанти. Ось що значить російський прапор. Повне спустошення. Немає ні електрики, ні зв'язку, ні інтернету, ні телебачення. Окупанти все знищили самі, спеціально. Оце їхня спецоперація. Перед зимою російські окупанти зруйнували людям абсолютно всю критичну інфраструктуру, абсолютно всі важливі об'єкти в місті та області заміновані. Це щастя для всіх, коли Росію вдається вигнати. Щастя, яке буде і у тих наших містах і громадах, які позбавлені Росією нормального життя. І після 24 лютого, і в 2014 році. Ми все повернемо. Повернемо нормальне життя. І знаємо, що мир для України стає ближчим для всієї нашої країни. Вже за кілька годин говоритиму про це у своєму зверненні до учасників саміту G19 в Індонезії. Це об'єднання дуже вагомих держав. І сьогодні ще напередодні саміту вже прозвучали вагомі заяви. Зокрема, важливо, що Сполучені Штати і Китай разом відзначили неприпустимість будь-яких погроз застосування ядерної зброї. Всі розуміють, кому адресовані ці слова. Ми маємо сьогодні рішення наших партнерів, які посилюють позиції України. Дякую Канаді за новий пакет оборонної підтримки для нашої держави обсягом півмільярда доларів, а також і за нові санкції проти російських посівників тиранії, проти гвинтиків цієї системи. Дякую Сполученим Штатам за нові санкційні кроки. Сьогодні запровадження санкцій проти більш ніж 40 юридичних і фізичних осіб, які допомагають Росії воювати. Абсолютно всі, хто так чи інакше працюють на російську армію, оборонний сектор, повинні отримати повну особисту ізоляцію від усього світу, а потім буде і покарання за співучасть у терорі. На майданчику ООН наші дипломати дуже довго працювали з партнерами, щоб погодити і ухвалити дві дуже важливі резолюції. Перша з них сьогодні підтримана щодо створення міжнародного компенсаційного механізму, який дозволить відшкодувати усі збитки, завдані російською війною, причому за рахунок російських же активів. Репарації, які Росії доведеться заплатити за скоєне, це тепер частина міжнародно-правової реальності. Другу резолюцію для створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України ще погоджуємо з нашими партнерами. Зробимо все, щоб запрацювали вони обидві. Сьогодні ж за співголовування генерального секретаря ООН Антоніо Гутєріша і керівника офісу Андрія Єрмака відбулось засідання Координаційної ради України з питань захисту і безпеки дітей. Я дякую пану Гутєрішу за це. Обговорили, як зупинити депортацію українських дітей в Росію і повернути додому усіх, хто був силою вивезений. Як мінімум, це майже 11 тисяч дітей. Ми їх знаємо поіменно. Але це лише ті, про кого ми знаємо. А насправді вивезених більше.
Також в засіданні взяли участь посли провідних держав, яких ми закликаємо допомогти з реалізацією цього завдання. Щоб повернути усіх депортованих, нам дійсно буде потрібна міць усього світу. Я вірю, що ми зможемо це забезпечити. Дякую усім, хто допомагає Україні, дякую кожному і кожній, хто воює і працює заради нашої держави. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну і за наших людей. Слава Україні!